Вакцинація триває. Сьогодні вінницькі поліцейські та бійці ДСНС отримали щеплення від коронавірусу. Процес вакцинації співробітників системи органів МВС від COVID-19 розпочався 17 квітня. Як напередодні повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, загалом щеплення отримають близько 800 тисяч співробітників та їх родин. Офіційно процес вакцинації в Україні розпочався ще 24 лютого. Першими щеплення робили мобільні бригади з імунізації та медики. Загалом за два місяці першу дозу вакцини отримало вже понад 550 тисяч осіб. Наразі черга дійшла до військових, правоохоронців та рятувальників. Температура нормальна. Горло не болить, острих вірусних явлень немає. Процес вакцинації триває і серед вінницьких поліцейських. Перед щепленням усі правоохоронці проходять усім відому процедуру, підписують письмову згоду та проходять медичний огляд. Зараз щеплюємося китайською вакциною CoronaVac. Це інактивований вірус. Повторне щеплення через 28 днів. Значить, в течение 30 хвилин ви посидите, понаблюдаємо за вами. Якщо протипоказань не виявлено, лікар відправляє пацієнта на щеплення. Фізично не навантажувати ручку цю. І спиртного бажано не вживати сьогодні. Нині щеплення препаратом CoronaVac та Covishield отримали вже понад 250 осіб. Щеплюють як правоохоронців, так і членів їх родин. Боятися нема чого, але це дуже важливо, оскільки на сьогоднішній день це є єдиним способом формування колективного імунітету. Особливо це важливо для поліцейських. Це та категорія населення, яка знаходиться в постійному щільному контакті з різними верствами населення. Вакцинація почалась зовсім недавно, але ми вже прищепили більше 250 поліцейських, також члени сімей, ну, інший контингент, який підлягає вакцинації. Люди прекрасно розуміють, що треба вакцинуватись. І охочі йдуть на вакцинацію. Підставити своє плече для вакцинації від коронавірусу вирішили і бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Таких у Вінницькому гарнізоні майже 900 осіб, кажуть у відомстві. Загалом щеплення розподілено на три етапи. Від головного управління ДСНС України Вінницької області на проведення щеплення було зареєстровано майже 900 чоловік особового складу. Також щеплення від коронавірусної інфекції отримують рятувальники усіх підрозділів районних секторів. Сьогодні ж рятувальники отримали перші щеплення препаратом виробництва Pfizer BioNTech. Як звичайна людина, в мене є якісь свої бачення на це. Я дав згоду і от прийшов для того, щоб може показати приклад навіть. Вакцинація співробітників системи органів МВС від COVID-19 розпочалася 17 квітня. Як напередодні повідомив глава Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков, щеплення отримують близько 800 тисяч співробітників МВС по всій Україні. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».